Президент Янукович не заважає киянам, про це сьогодні повідомили в ДАІ. Від кінця квітня він не їздить звичним маршрутом із Межигір'я до Києва. І його кортеж не створює тисняви. Для президента вже другий тиждень працює гаванський міст із Оболоні на Поділ. Більшість українських високопосадовців замешкують у передмісті Конча-Заспі. Там живуть і три попередні президенти. Тому їхні пересування з дому на роботу і назад були майже непомітними для киян. Зі столичного шосе віпи чи не відразу потрапляють на Банкову та Грушевського. Четвертий президент ще від часів прем'єрства живе у Межигір'ї. Тому з лютого рух Януковича на роботу паралізовував чи не пів міста. Два тижні тому, за дорученням президента, ДАІ знайшла способу полегшити киянам життя. По поводу движення кортежа президента у нас мінімізовано кількість постів. Остановка транспортних средств производится як максимум до 10 минут. І сразу же після проїзду кортежа, не пізніше 3 минут, движення нормалізовується. Тисняви зменшили, змінивши маршрут пересування президентського кортежу. Це заїзд на новий гаванський міст столиці. Він з'єднує спальні райони Оболонь та Троєщина зі столичним середмістям Поділ. Кілька років міст працює лише в одному напрямку – з центру до спальних районів. І лише для Віктора Януковича він відкритий в зворотньому напрямку – з Межгір'я до центру столиці. Міст вартістю 2 мільйони доларів збудували 2008 року. Рух із центру на Оболонь відкрили відразу. У протилежному напрямку їздять лише велосипедисти. У ДАІ кажуть, тому що його ще не перевірили на міцність. Десь їздити тут? Ні, хочу. А тут же для Януковича дорога. Наприкінці квітня тут з'явився паркан із автоматичною брамою, яку майже щоранку відчиняють. Хто це? А? Хто? Ви запитували вас? Ні? ГАІ буде відкривати і УДО. А ви звідки? Де у Подільському районі. Ага. А в кого пульти від цього паркану? Узнаєте. Побачити виявилося не так вже й легко. З кінця квітня кортеж на гаванський міст не заїжджав. Цієї середи працівники управління державної охорони просто відвернули камеру вікон. Довелося приїхати з трьома телекамерами та роздруківками законів про державну охорону посадових осіб та державну таємницю. Після перемов біля кожної камери стали по двоє працівників держохорони. Щойно з'явився кортеж, розпочалися активні, але безконтактні дії. Що ви діли? Не можна. Проте вікна переконалися, гаванським мостом користується саме президент Янукович, а перекриття руху для проїзду кортежу і справді триває не більше 5 хвилин. Вікна звернулися до ДАІ із запитом, коли мостом їздитиме решта киян. ДАІ порадили спитати «Київавтодор». Інспектори повідомили, не коментуватимуть, доки мостом їздитиме посадова особа у супроводі держохорони, а це, мовляв, державна таємниця. Що робити з тиснявами на Петрівці та Поштовому майдані, в місцях, де Янукович заїздить та з'їздить, у ДАІ ще не вигадали. Осман Пашаєв, Сергій Гришин, Денис Швець, програма «Вікна», СТБ.